хочу звернутися до батьків і до громадськості, щоб всі зберігали спокій, тому що останнім часом у інтернеті шириться багато статей про те, що вже цьогоріч не зможемо всі заклади приймати учнів до 10 класу. Ну, насправді, прикінцеві положення нового закону про повну загальну середню освіту передбачає, що оптимізація мережі і тобто її планування вступають в силу з 24-го року. Це стосується саме ліцеїв. У нас, звичайно, в нашій ОТГ є два таких важливих вагомих питання, і ці рішення будуть впливати на всю громаду. Це планування мережі ліцеїв. Ну, в законі статті 32 чітко наголошується, що ліцеї будуть визначатися як заклади профільної освіти. Тому до них, звичайно, що нові вимоги, нові положення будуть. Прийом дітей у ліцеї, у школу третього ступеня, прийом дітей у коледжі, в технікумі, в професійно-технічні училища буде здійснюватися абсолютно аналогічно, як це було минулого і попередніх років. Тобто пишеться заява на ім'я директора, якщо це йде школа старшого ступеня, є порядок переведення дітей у інший клас, затверджений Міністерством освіти, і діти переходять. Тобто ніякого ажіотажу, ніяких різких змін у 2021 році не передбачається, і випускники 9 класів будуть мати повне право і буде забезпечено це право здобувати повну загальну середню освіту в тих закладах освіти, які вони собі виберуть. Взагалі-то закон передбачає три види ступені освітніх закладів. Тобто початкова школа, базова школа до 9 класу і ліцеї, які будуть надавати освітні послуги профільної освіти. Їх фінансування і планування мережі в громадах менше 50 тисяч будуть підпорядковуватися і фінансуватися з обласних рад. Тому тут, звичайно, що ми будемо співпрацювати з обласною радою і напрацьовувати спільний план дій. І, звичайно, що це має бути найкомфортніші умови для всієї громади. Планується на рівні 2-3 ліцеїв. Два ліцеї академічні, і стоїть питання, чи ще буде третій академічний ліцей, так як в Долині відсутня база для професійного закладу потужна, чи буде все-таки створюватися професійний ліцей. Очевидно, що під створення професійних ліцеїв ще з державного бюджету будуть виділені певні кошти, тому що навіть та матеріальна база, яка є в сучасних професійно-технічних училищах, коледжах, наприклад, в Брошневі, в Болехові, вона не відповідає вимогам сьогодення до якісного опанування професій. Ну, в Долині є міжшкільний навчально-виробничий комбінат, який, в принципі, є один з найкращих серед міжшкільних навчально-виробничих комбінатів області по рівні матеріальної бази, по рівні викладання, по кількості професій. Але чи він буде реорганізований в професійний ліцей, ну, це ще під знаком питання великим, тому що, по суті, приймати рішення, в першу чергу, це буде область. Обласна рада, обласна державна адміністрація, департамент освіти і науки, молодіжної політики облдержадміністрації. Ну, а ми, відповідно, свою думку також будемо висловлювати і, відповідно, будемо старатися зробити так, щоб було якнайкраще для наших випускників і 9-х, і, відповідно, 11-х, чи вже 12-х класів, коли буде профільна освіта. Ну, звичайно, що будь-яка реформа викликає незадоволення, страх. Ну, звичайно, що це вихід з зони комфорту. Але ми з вами мусимо приймати стратегічні рішення, які будуть відповідати найпершим інтересам дитини. Цей закон ми зобов'язані реалізовувати, ми зобов'язані його виконувати. Те, що говорять, що не всіх учнів приймуть до 10 класу, я думаю, що має бути якась постанова або наказ Міністерства освіти, тому що в законі такого не передбачено, що не всі учні зможуть вступити до 10 класів. Якщо буде такі умови, в мене просто прохання до всіх учнів, батьків, починайте вчитися і піднімати рівень знань вже. Що, тому що буде така постанова, до прикладу, що за результатами ЗНО з 9 класу будемо приймати до 10-го. Хоч ми знаємо, що станом на сьогоднішній день нема ЗНО в 9 класах. Це буде складно для нас усіх, і для батьків, і для педагогів. До старту реформи вона мала би починатися в 23-24 роках. Ще є певний час, можливо, ще Верховна Рада внесе певні зміни в законодавство, чи в Міністерство освіти буде мати якісь нові напрямки руху в реформі нової української школи.
Після того передбачається, що випускники 9 класів будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, за результатами якого вони будуть переходити або у академічні ліцеї, це є заклад профільний, де будуть поглиблено навчатися предмети, наприклад, фізико-математичного циклу, хіміко-біологічного циклу, іноземні мови, філологічний чи історичний напрямок. Тобто кожен ліцей буде мати свій профіль або кілька профілів, на які діти будуть відповідно за результатами зовнішнього незалежного оцінювання і за їх бажанням зараховуватися, якщо вони успішно склали це ЗНО, і будуть мати можливість продовжувати навчання відповідно до вибраного профілю. Вже буде старша школа 3 роки. Це буде 10, 11, 12 клас у профільних ліцеях. Ті діти, які не змогли успішно скласти ЗНО, будуть мати вибір професійні ліцеї. Це теперішні професійно-технічні училища, коледжі, технікуми. Ну і відповідно також будуть мати можливість здобувати повну загальну середню освіту. Після закінчення академічного ліцею чи після закінчення професійного ліцею знову ж таки буде здаватися зовнішнє незалежне оцінювання, за результатами якого діти будуть мати можливість поступати в вищі заклади освіти вже 3-4 рівня акредитації. Тобто право вступу у вищі заклади освіти 3-4 рівня акредитації університети не будуть позбавлені і ті діти, які будуть навчатися у професійних ліцеях чи у коледжах, училищах професійно-технічних чи в інших закладах відповідно професійного спрямування. Також я хочу звернутися до громадськості, щоб ми разом з вами всі відстоювали мережу, яка притаманна пунктам сільської місцевості, тому що не можна прирівняти, до прикладу, місто 50 тисяч, звичайне, в центрі України і в наш населений гірський населений пункт, де у нас розкидані і села, і у нас доїзд не такий, і у нас нема базових доріг, які можуть забезпечити якісний довіз учнівської молоді і просто учнів до шкіл. Тому я думаю, що якщо ми разом стратегічно плануватимемо, виконуватимемо закон, не порушуючи при цьому права і інтереси наших учнів та батьків, думаю, що ми вийдемо на перспективний план, який задовольнить усіх. Коли вже стартує реформа, по-перше, вона дасть можливість чіткіше вибрати своє спрямування, вже в 10, 11, 12 клас більш якісно підготовитися до навчання в вузі 3-4 рівня акредитації чи до вибору професії, краще розкрити свої здібності. Ну, на даний час, наприклад, 10, 11 клас – це є дуже велика кількість предметів, частина з яких дітям реально не потрібна. Тому що, якщо дитина має спрямування, наприклад, фізика-математика, в неї в звичайному ліцеї теперішньому є багато годин історії, є географія, є інші дисципліни, які її достатньо, в принципі, вивчити поверхово на набагато меншому об'ємі, в набагато меншому рівні. Їй цього буде достатньо, чисто для загального розвитку, для орієнтації. В той же час, якщо дитина має, наприклад, спрямування іноземні мови, вона дуже багато вчить фізики, математики. Ну для чого дитині, яка напрям собі вибрала в майбутньому навчителя іноземної мови чи перекладача, для чого їй квантова фізика в тому обсязі, який зараз вивчається в 11 класі? Якщо дитина успішно не здасть ЗНО після 9 класу, в принципі, вона буде мати вибір професійних ліцеїв, буде і здобувати повну загальну середню освіту, і буде здобувати відповідну професію того спрямування, яка її цікавить. Якщо вона почне вчитися в професійному ліцеї, здобуде якісні знання після здачі ЗНО, після вже закінчення цього професійного ліцею 12 класу, вона також може поступити в заклад вищої освіти 3-4 рівня акредитації і здобути відповідний факт вже вищої освіти. Бажаю всім жителям громади, дітям, учням загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних, позашкільних, насамперед міцного-міцного здоров'я, щоб берегтися від і коронавірусу, і інших вірусів, і бактерій. Гарно вчитися, здобувати якісні знання і бути готовим до і конкурентоспроможним у майбутньому до всіх тих викликів, які ставить перед нами сьогодення, бути готовими до вибору, свідомого вибору своєї професії якісної, яка дасть можливість бути і забезпеченим, і себе реалізувати в майбутньому.